Побачити напівзруйновані бетонні споруди, залишки військових об'єктів на вершинах Карпатських гір – не рідкість. Та над цією будівлею час ніби невладний. Обсерваторія з дивною назвою «Білий слон», збудована на горі Піпіва наприкінці 30-х років минулого століття, досі височіє над Карпатами. Саме тут, 80 років тому, перерізали стрічку і відкрили унікальний астрономічно-метеорологічний осередок, у якому встановили найсучасніше на ті часи обладнання та працювали відомі польські вчені. Тут, взагалі-то, навколо неї є дуже багато червонокнижних рослин. Тут до 39-го року, поки почалася Друга світова війна, працювала обсерваторія. Вона була збудована польським урядом. І тут було спостереження за зірками, за погодою проводили спостереження. І під час... Коли початок був Другої світової війни в 39-му році, то тут евакуювали працівників, і так вона тут залишилася. Після Другої світової будівля спорожніла, та вже колишня обсерваторія досі вражає туристів своєю величчю. Чому обсерваторію назвали «Білий слон»? Існує кілька версій. Одна з них – взимку ця будівля повністю вкрита снігом і здалеку нагадує замороженого велетня. Звідси і пішла така назва. Існує і інше пояснення такої назви. Деякі науковці вважали будівництво в такій важкодоступній місцевості дорогою та безглуздою справою. Білий слон був для них вираженням чогось масивного і абсолютно непрактичного з точки зору науки. Та як би не було, обсерваторію таки побудували. Важко уявити, скільки праці вклали люди, які звели ось цю споруду. Як бачимо, виготовлена вона з суцільного каменю. Товщина стін обсерваторії сягає від метру до півтора. Основний будівельний матеріал – місцевий камінь-пісковик. Його везли кіньми або несли на спині будівельники на висоту понад 2000 метри. Так само доправляли й деревину. Масштаби проекту були колосальні, а умови праці жахливі. Всього довелось сюди принести понад 800 тонн будматеріалів, доставлених потягом до Ворохти, села, що знаходиться в 70 кілометрів від підніжжя гори. На будівництві працювали переважно гуцули. Після відкриття обсерваторії наукові дослідження тут проводили лише кілька років. Тут оцінювали яскраві зміни зірок, шукали нові комети за допомогою 80-міліметрового телескопа. Туристи ж досі бачать у цій місцевості та самій обсерваторії щось магічне та таємниче. Метеорологічна станція, так, як дослідницька нашого зоряного неба була. Дуже багато містики в цих горах, і навіть неодноразово ми фіксували на наші відео, як то кажуть, знімальні апарати, фотографії, і емоції від цього ще більше появляються, ще більше бажання проявляється сюди ходити. Зараз тут створені усі належні умови для роботи гірських рятувальників, які цілодобово чергують на вершині. Ну а незабаром планують відновити саму обсерваторію. Науковці університетів Івано-Франківська та Варшави розробили спільний проект відновлення. За задумом, це має бути обсерваторія не лише для цих двох вишів, а й для інших українських та європейських навчальних закладів. Як очікується, після реконструкції студенти зможуть проходити практику і проводити на Білому слоні вже сучасні наукові експерименти.